Доброго ранку, шановні колеги, шановні друзі. Сьогодні почнемо з приємного. Сьогодні день народження у наших колег, народних депутатів України: Вадима Сергійовича Галайчука, «Слуга народу», Олександра Олександровича Мережка, «Слуга народу», та Олега Михайловича Синютки, «Європейська солідарність». Привітаємо колег, побажаємо міцного здоров'я і звитяжної праці на благо українського народу. Шановні колеги, почну за засідання Погоджувальної ради з безпекової ситуації в країні. Я про це вже говорив в суботу, і тому зараз повторю те саме. Головне, прошу громадян України, народних депутатів, всіх зберігати спокій, не піддаватися от паніці. Верховна Рада України працює і буде працювати у штатному режимі. Крім спокою, важливо зберігати єдність і скоординовано приймати необхідні для країни рішення. Тому я звертаюся з проханням до народних депутатів. Це є непростий період. Відкласти якісь політичні бачення і слогани і разом згуртуватися як парламент України для того, щоб ми могли за необхідності приймати всі рішення, потрібні для безпеки нашої країни. Крім цього, я от хочу звернутися до керівників фракцій і груп з проханням докласти необхідних зусиль, щоб народні депутати були на своїх місцях, спокійно працювали та виконували покладені на них обов'язки. Також про це ми теж говорили. Я повідомляю, що Верховна Рада України, вона працює в постійному штатному режимі, а за необхідності у режимі 24/7 з тим, щоб забезпечити виконання тих функцій, які покладені на парламент як єдиний законодавчий орган країни. Також хочу проінформувати вас, що в суботу ми збиралися з колегами і представниками уряду та Збройних сил України для обговорення питань щодо ситуації в країні. І сьогодні у нас відбудеться ще одна нарада з питань оцінки безпекової ситуації всередині та навколо України за участю в тому числі представників фракцій і груп. Представництво визначене, і я дякую фракціям і групам за те, що оперативно подали своїх представників. Крім цього, найближчим часом буде зареєстрована, вже підписана ініціаторами постанова Верховної Ради України за авторством керівництва парламенту про звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОЧЕС, урядів парламентів усього світу у зв'язку з ескалацією Росії безпекової ситуації навколо України. Тому теж прошу включити її до порядку денного і щоб ми могли розглянути її ближчим часом в стінах парламенту, а відповідний комітет, який опікується цим напрямком, зібратися з тим, щоб розглянути проєкт цієї постанови. Також, якщо дозволите, декілька слів про епідеміологічну ситуацію серед народних депутатів. Вже, слава Богу, набагато менше на народних депутатів хворих, а на ковід, і тому я буду дуже сподіватися, що ситуація вирівнюється, і ми зможемо забезпечити безпосередню присутність народних обранців в залі парламенту. Крім цього, я поінформую про те, що парламент останніх два тижні, і я, і Олександр Сергійович, і Олена Костівна, і керівники фракцій, груп, і відповідних комітетів займалися активним міжпарламентським діалогом. Так, тільки минулого тижня відбувся ряд важливих зустрічей, зокрема, з президентом Міжпарламентського союзу Дуарте Пашеку, з головою Рійкогу Естонської республіки Юрі Ратасом, з міністрами закордонних справ Чехії, Словаччини та Австрії, з прем'єр-міністром Литовської республіки Шимоніти. Цього тижня запланований візит делегацій на чолі з віце-маршаликом Сейму Польщі Рихардом Терлецьким та маршаликом Сенату Польщі Томашом Гроцьким. І тому я дуже хочу подякувати усім нашим парламентським колегам, які в такий непростий час демонструють свою солідарність з українським парламентом, з українським народом. І от хочу звернутися і до інших колег по парламентах світу, теж, щоб вони не залишалися осторонь цих процесів. Ми відкриті для міжпарламентського діалогу і готові спілкуватися з нашими колегами теж в режимі 24/7, тому що для нас дуже важливо їхня позиція дипломатична щодо підтримки України, її безпеки, її суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України.
Крім цього, я хочу поінформувати колег, що цього тижня відбудеться зустріч з родинами загиблих захисників України та героїв Небесної Сотні в парламенті. Буде зустріч за участю керівництва парламенту, а також головами відповідних профільних комітетів, з тим, щоб ми обговорили всі питання, які стосуються необхідності удосконалення законодавчого забезпечення щодо соціальної підтримки цих верств населення. Крім цього, шановні колеги, апарат Верховної Ради завершив опрацювання оновлених пропозицій комітетів Верховної Ради до порядку денного 7-ї сесії, який пропонується затвердити на завтрашньому пленарному засіданні. Комітетом Верховної Ради, за інформацією апарату, пропонується включити до порядку денного 7-ї сесії 443 питання до першого розділу, це питання, які повністю підготовлені, і до другого розділу питання, які доручається підготувати, 1178, разом 1620 питань, які з урахуванням альтернативних нараховують більше 1900 законопроєктів. Із загальної кількості передбачених законопроєктів 31 визначений президентом України як такий, що потребує невідкладного розгляду Верховної Ради України. З питань, які не потребують попереднього включення до порядку денного, на даний час на опрацюванні в комітетах перебуває близько 80 проєктів постанов з організаційно-кадрових, установчих та контрольних повноважень парламенту, а також 27 законопроєктів з питань ратифікації міжнародних договорів і угод. Тому я прошу народних депутатів завтра підтримати порядок денний сесії, тому що всі пропозиції, про які ви говорили, вони всі відображені і включені до проекту порядку денного сесії. Думаю, що вже якихось політичних причин не голосувати за нього ні в кого немає. Давайте завтра зберемося, згуртуємося і підтримаємо цей порядок денний. Крім цього, шановні колеги, відповідно до вимог статті 19 зі значком 1 Регламенту Верховної Ради України, щорічно на початку чергової сесії, яка починається 1 вівторка лютого, Верховна Рада затверджує план законопроєктних робіт Верховної Ради, узгоджений Погоджувальною Радою з урахуванням узагальнених апаратом пропозицій комітетів. Комітети подали пропозиції щодо питань, які потребують законодавчого врегулювання, з урахуванням орієнтовного плану законопроєктних робіт Кабінету міністрів України. Відповідні матеріали з цього питання вам надані. Тому проєкт розкладу пленарних засідань, який підготовлений на підставі пропозицій комітетів і депутатських фракцій і груп, вам теж надано. Тому прошу голів фракцій і груп під час виступів вносити свої пропозиції щодо тематики проведення години запитань до уряду, яка запланована на п'ятницю 18 лютого. Вельмишановні колеги, я ніби все, що мав, сказав вам. Переходимо до виступів. Прошу, слово надається першому заступнику голови Верховної Ради України Олександру Сергійовичу Корнієнку. Будь ласка, Олександр Сергійович. Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, в непрості часи Верховна Рада знову збирається на свій черговий пленарний тиждень, але маємо розуміти, що саме від позиції політиків наразі залежить багато і позиція наших громадян. Це стосується дуже широкої низки питань, від дійсно паніки до тих чи інших дій, які кожен громадянин має в цій ситуації виконувати, і вони, наші виборці, на це від нас також очікують. Але хотів би повторитися, продовжити думку шановного голови Верховної Ради Руслана Олексійовича Стефанчука, що точно не очікують від нас наразі того, що ми будемо в залі офіційних делегацій перебувати в Борисполі, да, і там чекати вильоту, а очікують, що ми будемо працювати над питаннями, які зараз турбує всіх, від підтримки наших Збройних сил і розгортання якомога швидшого територіальної оборони і якомога якіснішого. Незважаючи на те, хто як блокував цей закон останні два роки, зокрема і в цьому залі на погоджувальних радах, чому ми були свідками, я не буду зараз прізвищ називати, історія все покаже та свої місця розставить. Але ми цей закон все-таки прийняли, і тепер задача виконавчої влади і політичних сил, зокрема, долучитися до того, щоб розгортання було якомога швидшим і, знов-таки повторюся, якомога якіснішим. На жаль, є випадки, коли цілі політичні сили, знов-таки не буду зараз нагнітати, які саме у місцевих радах блокують передачу приміщень, наприклад, і робляться цілими фракціями. Тому просимо колег звернути увагу на діяльність своїх місцевих осередків в тих чи інших місцевих радах, щоб цей процес не блокувався. Наступний вимір, який цікавить громадян, це економічна
безпека. Ми дуже вдячні за дуже оперативну реакцію щодо ситуації з страхуванням авіаперельотів. І вчора, реально, от в неділю ввечері о 20-й був Кабмін. До цього працювала цілий день робоча група в рамках Міністерства інфраструктури. І окрема вдячність нашим колегам-парламентарям, які о 22-й провели вчора комітет. Дякуючи тому, що в нас є механізм проведення його онлайн, провели це швидко і оперативно. І хотілося б ще раз нагадати, що подібні пропозиції у нас є щодо того, щоб Верховна Рада теж могла у разі необхідності збиратися або голосувати, або працювати теж в онлайн-режимі. Треба повернутися до цього непростого, але важливого діалогу щодо того, що таке питання теж потрібно нам якось пропрацювати. Так само ми очікуємо від Міністерства інформації і інфраструктури, і сьогодні вже була від них комунікація. Ми сподіваємося, що вони до кінця дня дадуть більш нам якісну комунікацію, розширену щодо ситуації з блокуванням портів чорноморських, азовських, да, що там відбувається, чи є вже карта нових шляхів доступу до портів, чи зможуть наші перевізники вантажів користуватися цим. Люди хвилюються, чи не буде дефіцитів тих чи інших товарів, чи зможуть якісно працювати експортери, виконуючи свої зобов'язання перед міжнародними партнерами. Я думаю, що Міністерство інфраструктури має цю відповідь теж нам оперативно дати. Також щодо міжнародного виміру, і крім двосторонніх зустрічей і офіційних делегацій, хотіли би теж звернутися до всіх колег, продовжувати неформальну комунікацію зі своїми колегами з груп дружби з Україною по всьому світу, з сенаторами, конгресменами Сполучених Штатів, з представниками різних палат, різних парламентів в Європі. Дуже важливо зараз доносити ту ситуацію, яка є в Україні, і, звичайно, наголошувати на тому, що наш євроатлантичний курс незмінний, незважаючи на будь-які комунікаційні там деякі нюанси, вирвані з контексту слова, будь-яких послів будь-де. І, звичайно, ми потребуємо зараз підтримки, дуже вдячні за ту підтримку, яка щодня вже по 5 літаків в день надходить до України. Ми дуже вдячні, що світ зараз з Україною об'єднався. Навколо України треба об'єднатися і нам в українському парламенті. Дякую за увагу. Дякую, Олександр Сергійович. Я запрошую до слова заступницю голови Верховної Ради України Олену Костівну Кондратюк. Будь ласка, Олена Костівна. Дякую, Руслан Олексійович. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, як на мене, найважливіше сказати людям, що протидіяти ворогу готові не тільки Збройні Сили України, але й ми, і не просто сказати, але конкретними діями підтвердити нашу єдність, організованість і рішучість наших дій. У цій тривожній ситуації кожен з нас та все українське суспільство потребує міцної точки опори. Зберігати спокій, підтримувати Збройні Сили України, територіальну оборону наших дипломатів, а також ефективно працювати кожному і кожній з нас на своєму рівні, на своєму місці. Це те саме, що зараз найбільше допоможе Україні, в тому числі протидіяти численним інформаційно-психологічним операціям. Тому готовність керівництва Верховної Ради України, парламенту, народних депутатів, апарату Верховної Ради працювати 24 години на 7 та негайно збиратися для ухвалення необхідних для країни рішень – це дуже добрий знак для суспільства загалом і для наших міжнародних партнерів та союзників. Українці мають бути насправді впевнені в тому, що в разі серйозної ескалації ситуації в країні всі гілки влади, всі державні інституції будуть залишатися дієздатними. Це стосується насамперед Верховної Ради України, бо саме парламент України завжди ставав тією інституцією, яка не боялася брати на себе відповідальність та ухвалювати дуже складні рішення в дуже складних часах, щоб захистити людей і відстояти нашу державність. Тому я вкотре хочу привернути увагу всіх присутніх, а також Кабінету міністрів України до того, що ми досі не побачили конкретних пропозицій про внесення змін до державного бюджету на 2022 рік за двома напрямками. Перше – це збільшення фінансування на обороноздатність нашої країни.
Це збільшення заробітних плат військових уже в цьому році, згідно підписаного президентом указу під час виступу, до речі, його на відкритті сьомої сесії. І друге – це необхідність виділення 2,7 мільярдів гривень на розгортання та розміщення сил територіальної оборони. Я не розумію, чому ці кошти до сих пір не виділені, коли кожен день є вирішальним для країни, а також кожна повністю забезпечена бригада або батальйон тероборони – це є ключова точка опори для громадян в регіонах та містах в умовах особливого періоду. Я дуже сподіваюся, що дійсно сьогоднішня нарада за участю керівництва фракцій, комітетів, а також секретаря РНБО дасть нам більше інформації відповідно до ситуації, яка склалася в країні на кордонах нашої країни. І ми повноцінно нарешті скоординуємо нашу роботу та взаємодіємо з безпековим блоком. Говорячи про забезпечення внутрішньої стабільності в країні та соціально-економічної ситуації, ми як Верховна Рада не можемо ігнорувати повідомлення про те, що лікарі і медичні працівники не дочекалися обіцяного урядом підняття заробітних плат, тому що всіх зараз переводять на 0,5 ставки, залишаючи повне навантаження на цю гілку дуже важливих для нас теж забезпечення якраз лікарів, тому що ковід нікуди не подівся зараз. Я вважаю, що профільний комітет Верховної Ради, а також МОЗ і Держпраці мають жорстко реагувати на такі випадки, і в рамках нашого парламентського контролю ми повинні розуміти, що відбувається і в тій частині. І тому я вношу пропозицію, шановний пане голово, запросити цього тижня на годину запитань до уряду міністра фінансів Сергія Марченка, щоб ми розуміли всі зараз питання, які стосуються, скільки потрібно нам коштів для державного бюджету, на ті чи інші питання, які зараз є дуже і дуже нагальними і актуальними. Насамкінець я хочу теж доєднатися і подякувати всім тим країнам і парламентам країн, які відгукнулися і підтримали Україну в цей складний час. Я хочу ще раз наголосити на тому, що парламентська дипломатія є дуже і дуже важлива для нас. І особливо це стосується тих країн Західної Європи і тих країн НАТО, де є якраз парламентські республіки. Тому парламентська дипломатія є вкрай важливою для прийняття всіх стратегічних рішень, які тільки можуть бути для нашої країни зараз надважливими. Я хочу також подякувати усім небайдужим людям, які виходять на мітинги проти російської агресії в Україні, в багатьох містах і країнах Європи. Це для нас є теж дуже і дуже важливим, тому що солідарність з українським народом надихає весь світ. І, відверто кажучи, я би теж дуже просила всіх утримуватися, принаймні, впродовж цього дуже важкого тижня від ескалації нашої внутрішньої всередині парламенту, від політичної напруженості, тому що кожне слово... Дякую, Олена Костівна. Слово надається першому заступнику голови фракції політичної партії «Слуга народу» Андрію Вікторовичу Мотовиловцю. Будь ласка, Андрій Вікторович. Шановний голова Верховної Ради, пане і пані віце-спікери, члени Погоджувальної Ради, рада вас бачити у всіх столиці, на робочих місцях. Я всіх запрошуємо до роботи, я вдячний за те, що ми зібралися в суботу і відверто поговорили. Я вдячний за те, що ми консолідовано повинні розуміти, що відбувається зараз на кордонах. Я хочу вам доповісти, як я відчуваю ситуацію. У 2014 році ми отримали щеплення від того страху, який у нас був. У нас вже інша армія, у нас вже інші люди. 8 років війна. І ми продовжуємо працювати. І ми бачимо зараз величезну інформаційну війну, яка розвернулася на тлі України. Весь світ побачив, що є Україна, що ми вміємо захищатися, що у нас величезна армія. Нас зовсім не лякає 100 тисяч російських військ. 400 тисяч українців тримали зброю в руках і вміють захищати свою країну. Ми всі спокійно повинні працювати і продовжувати працювати. Я хочу висловити захоплення блискучу роботу Міністерства оборони та іноземних справ в ці дні, Міністерства інфраструктури. Я вважаю, що саме так повинна працювати держава. Від перемовин до літака в Україні, до зброї, навчання і зброї на передовій. Це розуміння, що треба працювати. Я прошу Верховну Раду не тільки працювати, але й працювати досить швидко. Я прошу подивитися, наприклад, як вчора ми побачили, як
відреагували страхові компанії щодо літаків, які сідають в Україні. На вихідні Міністерство інфраструктури розробляє план. В неділю збирає уряд. Після цього комітет. Зараз цей закон буде в Верховній Раді. Ми просимо вас проголосувати і показати, що ми можемо працювати швидко і зосереджено. Я хочу сказати, що це не останній виклик, який є. Далі в нас є питання по портах. Далі в нас є питання по паливу. У нас є загрози, які передає нам Білорусь, коли закриває транзит, коли каже, що ми виключено вами поставки. Нам треба реагувати швидко. Ми запрошуємо всіх працювати постійно. Ми просимо робити дії і передати спокій бізнесу, українському народу, військовим. Ми просимо працювати разом. Ми збираємо фракцію, ми розмовляємо з депутатами. Кожен депутат зараз важливий. Представника уряду зараз нема. Ковід. Ковід ніколи не зникне нашого життя. Також ми також на фракції будемо проговорювати можливість і пропозицію Верховної Ради щодо переходу до онлайн-голосування. Не треба, будь ласка, лишати право депутата голосувати в онлайні. Ми хочемо показати, що ми готові працювати. А щодо декільких заяв, які пролунали на нарадах, коли була пропозиція відповісти по Мінським угодам, чи готові ми їх виконувати чи ні, то ви нас не посадите за стіл перемовин, навіть коли війська стоять. Бо ми будемо захищатися, і ми не будемо здавати суверенітет. І ми зараз не слабкі. Ми спокійно рухаємось до своєї мети. Ми будемо захищати свою країну, не здавати суверенітет її. Ми готові до роботи, фракція «Слуга народу» готова до роботи. Ми вдячні політичним партіям за сьогоднішню зустріч, яка буде в РМБО. Ви отримуєте максимальну інформацію щодо стану і армії, і розвідки, і Кабінету міністрів. Кожна гілка влади повинна працювати. Давайте поставимо плече і президенту, і голові Офісу президента, і Кабінету міністрів. І покажемо, що ми можемо працювати разом, і головне – швидко. Я передаю слово представникам опозиції з надією, що це опозиція до влади, а не до власної держави. Дякую. Слово надається співголові фракції політичної партії «Опозиційна платформа за життя» Юрію Анатолійовичу Бойко. Будь ласка. Дякую, шановний пане спікер, шановні присутні. В той ситуації військового психозу, який охопив сьогодні всю країну, а ми бачимо, що дуже багато людей реально налякані цій ситуації, налякали цим можливим загостренням. Як повинен поводити себе парламент, щоб заспокоїти людей і показати, що він, що ситуація в країні є керована? Перш за все, парламент повинен працювати в штатному режимі, без будь-яких канікул, на кшталт того, що було проголосовано, і ми тиждень знаходилися, так сказати, в комітетах, а не працювали в парламенті під виглядом того, що є карантин. Парламент повинен працювати в штатному режимі. І я вважаю, що він повинен зосередитись на двох головних напрямках. Перше – це соціальна підтримка людей. Це зміни до бюджету, щоб збільшити фінансування медицини, вчителів, тих хто людей, хто дійсно потребує допомоги держави. Такі дії парламента зразу дозволять сказати, що він займається нормальною, спокійною роботою і він є на своєму місці. Друге, парламент повинен, я вважаю, виступити з мирними ініціативами в цій ситуації. Наша фракція внесла постанову про виконання Мінських угод в парламент. Хочу всім нагадати, що перші три пункти цих Мінських угод – це питання безпеки. Перший пункт – це відведення важкого озброєння, другий пункт – це відведення військ і контроль ОБСЄ за цими процесами. Це те, що потрібно сьогодні нашим людям, щоб уникнути загострення в країні, і парламент має можливість це виконати. Треба, я вважаю, зробити звернення до наших так званих стратегічних партнерів, щоб вони перестали розмухувати ситуацію і паніку. Тому що якщо хтось хоче вивозити посольство, це їх право. Але це треба робити без галасу, без того, щоб вся країна
чекала, в яке чергове посольство виїжджає з країни. Все це було публічно. І це уж ніяк не сприяє спокою в країні. Це право цих країн, але парламент повинен звернутися і сказати, що парламент працює для того, щоб в країні був спокій, а ви, шановні посли, приймаєте рішення самі, але так, щоб це не відображалось на обстановці в державі. Друге питання, яке хочу підняти. Я вважаю абсолютно хамським відношення сьогоднішньої влади до свободи мас-медіа. Рік тому закрили 3 телевізійних канали – ZIK, NewsOne і 112. Сподобалось. Потім заборонили проведення виборів місцевих органів влади в регіонах Донбаса, які абсолютно мирні міста, які проводили завжди вибори. В п'ятницю заборонили і закрили телеканал «Наш». От всі, більшість тут присутніх, вони були на цьому телеканалі, приймали участь в ефірах, спілкувалися з ведучими. Я там теж був. Я жодного разу не бачив і не чув, що там були якісь закиди до порушення державності, чи є якісь порушення, які могли б привести до того, щоб так брутально поступити з телебачення. Десятки журналістів, сотні працівників телебачення цього каналу залишились без роботи. Я вам скажу зразу, що якщо це шлях до диктатури, а ми бачимо вже до чого це йде, що в нас залишиться один телеканал «Рада», який буде показувати, як все добре в країні, то це шлях в нікуди. І журналісти, які звернуться до суду з вимогою відновити їх права, вони, безумовно, отримують і мою підтримку, і підтримку нашої політичної сили, і ще, я сподіваюся, підтримку всіх тих, хто хоче, щоб в країні була свобода слова. Тому що, я ще раз хочу сказати, немає економічно розвинутих і демократичних країн, в яких є цензура. Це ганебно, це цинічно, це неправильно. І ми будемо боротися за права журналістів. Дякую за увагу. Слово надається співголові фракції політичної партії «Європейська солідарність» Петру Олексійовичу Порошенку. Будь ласка. Шановні колеги, сьогодні ранком ми були шоковані новиною, що посол Зеленського в Лондоні Вадим Пристайко заявив, що Україна може відмовитися від вступу в НАТО. Нібито, щоб запобігти війні. Я хочу нагадати всім, що війна з Росією триває вже 8 років, і свого часу ніякий позаблоковий статус не вберіг Україну від нападу Росії. І вперше з часів Революції Гідності офіційний представник України на міжнародній арені робить заяву про відмову від НАТО. І цим український посол показав, що шантаж і залякування Путіна Україні працюють. Ми маємо продемонструвати абсолютно зворотнє. І Пристайко не просто посол, це колишній міністр закордонних справ, колишній екс-віце-прем'єр в уряді Зеленського, відповідальний за євроатлантичну інтеграцію. І після обурення суспільства, шановні колеги, спростування простого вже замало. Ми наголошуємо на тому, що єдиний спосіб довести, що позиція Пристайка – це не є позиція української влади і Зеленського, негайно відкликати посла з Лондона і звільнити його з роботи. Бо якщо Пристайка пропонує Україні відмовитися від НАТО, краще Україні запропонувати Зеленському відмовитися від такого посла. Бо командувач ВМС Німеччини подав відставку після заяв про Крим, голова комітету парламенту Фінляндії пішов у відставку після твіту про те, що Україну не візьмуть в НАТО. І якщо завтра Пристайко ще буде в Лондоні, значить він озвучив не свою позицію, а позицію Зеленського. І з простуваннями ви не обмежитесь. Друга позиція. Минулого тижня, з 11 лютого, західні союзники фіксують готовність Путіна до широкомасштабного наступу вже в найближчі дні. Вони відкликають не тільки своїх дипломатів, але й наполегливо радять громадянам своїх країн, а це вже більше 40, покинути Україну, відкликають інструкторів, представників ВБСЄ, бізнес-структури. І нам категорично не можна цього допустити. Тому я дякую вам, пане голово, що ви відгукнулися на нашу суботню пропозицію 12 числа зібрати Погоджувальну раду. Я дякую всім учасникам Погоджувальної ради, що ми
дуже оперативно зібралися і домовилися, що вчора в неділю ми зберемо закрите засідання Погоджувальної ради парламенту, а ніякі не наради. А потім чомусь виясняється, що ця нарада скасована. Хто має право її скасовувати? І я переконаний, що це не була позиція голови Верховної Ради. Не можна на сьогоднішній день, так само, як ми РНБО замінили Генпрокуратуру, суд, зараз, щоб РНБО замінював парламент. Ми будемо брати участь в цьому засіданні, але, пане голово, я просив би, щоб ви там головували. Тому що ми вимагали засідання Погоджувальної ради. І роль парламента, парламентсько-президентської республіки для оборони держави не можна принижувати. Друге, я дуже дякую представникам фракцій за те, що вони зібрали, допомогли зібрати підписи про проведення позачергового засідання для різкого збільшення фінансування армії і вирішення проблем територіальної оборони. Пане голово, якщо ви не проти монобільшості проведення позачергового засідання парламенту, прошу з нашого законопроекту про 50 мільярдів Збройним силам України на резерви на збільшення комплектації, на збільшення грошового забезпечення, дозу і суб'єкти місцевого самоврядування для фінансування територіальної оборони, поставити це першими пунктами порядку денного. І останнє. По лінії міжпарламентської співпраці ви пропонуєте зробити заяву до парламентів інших країн. Хочу вас повідомити, що більшість парламентів світу, Конгрес Сполучених Штатів, Бундестаг, Ріхстаг, Сейми провели засідання по Україні. Єдиний парламент, який не провів цього засідання, це є Верховна Рада України. Чому? Бо депутатів в країні нема. Вони відпочивають? Чи вони дезертири? І зараз, і вчора, і позавчора вони не зібралися на позачергове засідання. Хочу наголосити, що коли ворог у воріт, парламенту дезертирів немає місця в Україні. Дякую. Слово надається голові фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлії Володимирівні Тимошенко. Будь ласка. Доброго дня, шановні друзі. Шкода, що Погоджувальна рада далі продовжує залишатися місцем пікетування взаємних обвинувачень, якихось взаємних принижень. І в підсумку, по-моєму, це вже невиправна ситуація без відповідальності політиків. Я хочу вам сказати, що єдність політиків сьогодні потрібна не для того, щоб хтось задовольнив свої амбіції, коли у людей зараз такий найвищий рівень паніки, а єдність політиків потрібна для того, щоб продемонструвати, що у України є та сила, яка може бути конвертована в надійний захист. І тому я прошу всіх голів фракцій, припиніть нарешті взаємообвинувачення, підколки, приниження і все інше. Просто це виглядає вже як пир під час чуми. Наступне я хотіла би сказати вам про те, що єдиним має бути не тільки політики, а ще політична влада і народ. І ця єдність, вона проявляється во взаємній довірі. І те, що сьогодні ведуться безліч переговорів, в тому числі радників в нормандських форматах, в тому числі по телефонам, але країна не знає ні слова про те, які вимоги реально ставляться до нашої держави, які вимоги ставляться до влади, що прийнятне, що неприйнятне, і люди розгублені. Тому що страх і паніка від того, що люди не знають конкретних речей, з якими сьогодні стикається Україна. І тому я звертаюся зараз до голови Верховної Ради передати президенту України, що прийшов вже давно час президенту відверто, довірливо і не як з малими дітьми, а як з громадянами України переговорити з українським суспільством, все пояснити і розповісти, де вихід з цієї ситуації. Наступне, що я хочу сказати, що у всіх людей, які обізнані в цій ситуації, немає жодного сумніву, що вся оця ескалація, нагнітання, паніка – це тиск на Україну, на українську владу, для того, щоб були прийняті мінські домовленості в тому вигляді, які прямо загрожують суверенітету України. Правда полягає в тому, що зараз відбувається, все, що відбувається зараз навколо України, це є наслідок того, що мінські домовленості нас завели в глухий кут. І неправильно те,
що сьогодні тільки президент України знаходиться на гострії переговорних процесів, і на нього йде повний тиск для того, щоб виконати ті частини Мінських угод, які прямо загрожують існуванню самої України. А там такі є, ви знаєте. Це спочатку виконання політичних вимог, мається на увазі виборів, а потім вже виконання безпекових вимог. Тобто мається на увазі відновлення кордону і демілітаризація цієї території. От в чому сьогодні головна причина. І не тільки президент мусить сьогодні стояти на цьому гострії. Я вважаю, що парламент мусить взяти на себе відповідальність і дати оцінку цим Мінським угодам. Наша команда вважає Мінські угоди неприпустимими для України. І якщо парламент не розкладе все по складовим і не візьме на себе частину відповідальності в оцінці цих Мінських угод, це буде означати, по суті, одноосібне прийняття рішення президентом за спиною у суспільства в той час, коли ці домовленості прямо загрожують існуванню України. Я хочу сказати, що український народ не давав згоди на Мінські домовленості. І народ України ніколи не погодиться на їх втілення в життя в тому форматі, в якому сьогодні вимагає цього Російська Федерація. Для України єдиним, головним, основоположним документом був і залишається Будапештський меморандум. І це велика, велика здача України, що цей Будапештський меморандум був не піднятий на самий високий рівень і не було вимоги його негайно втілити в життя. У мене в руках зараз цей меморандум, і я хотіла би звернутися до парламенту, щоб ми зробили особливе парламентське звернення до всіх країн-гарантів Будапештського меморандуму. Я не буду їх перераховувати, але ви знаєте, це все-таки Сполучені Штати, Велика Британія, Російська Федерація, потім приєдналися Франція і Китай, де чітко визначений алгоритм, по-перше, жорсткі гарантії Україні в тому випадку, якщо є агресія, а по-друге, алгоритм дій, як через Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй це вирішувати. Ми вимагаємо негайно прийняття такого звернення, в тому числі до нашої влади активізувати Будапештський меморандум. Боротися потрібно і боротися можливо. Україна буде переможцем в цьому. Слово надається заступнику голови фракції політичної партії «Голос» Юлії Леонідівні Клименко. Шановні колеги, шановні українці, дійсно перед нами безпрецедентні виклики, і вони, мабуть, не перший раз, але вони загострилися досить серйозно на даний момент. Ми, з одної сторони, повинні будувати оборону, і причому на цей раз оборону з всіх фронтів, включає Білорусь, на жаль, лінія кордону нашого значно збільшилася. З іншої сторони, ми повинні втримати всередині ситуацію в країні, макроекономічну стабільність, фінансову стабільність, в кінці кінців соціальні всі гарантії виконати, для того, щоб у нас не було проблем всередині країни. Це важко, тому що і те, і інше потребує великі ресурси, але це треба зробити. Я хочу сказати вам, колеги, що впевненість у людей, мені здається, приходить з конкретними діями і з конкретною комунікацією. Ми з вами можемо скільки завгодно тут політичні лозунги штовхати, щось ще придумувати, але якщо ми не будемо виходити до суспільства об'єднано, включаючи всі гілки влади, виконавча влада, законодавча влада, місцева влада, і говорити одне і те ж чітко з комунікації, у нас не буде прогресу. У нас буде рости паніка, і у нас буде, на жаль, рости все, включаючи фінансову і макроекономічну стабільність, тому що люди так реагують, коли вони не вірять, вони приймають свої рішення. Тому, колеги, наша пропозиція нашої фракції дуже чітка. Створити все ж таки, як ми пропонували в суботу, спільний антикризовий штаб на базі Верховної Ради, оскільки ми парламентсько-президентська республіка, за участю виконавчої влади, за участю силового блоку, і кожний день, щодня приймати, обговорювати і приймати рішення, які необхідні буде прийняти на наступному дні, на наступному тижні або на наступному дні парламентом і урядом. І виходити кожен день з цієї комунікації. Чим більше буде рішень, чим більше буде комунікацій, тим більше буде довіри до інститутів влади і тим простіше ми пройдемо цю кризу, яка зараз на даний момент є.
Також просимо все ж таки зосередитися і не розпилюватися на багато різних частин. У нас перед нами є дві великих блока питань. Це забезпечення оборони, перше, і друге – це втримання ситуації соціально-економічної всередині країни. І одне вимагає фінансування. Ми доєднуємося до колег, що питання збільшення фінансування на армію, на територіальну оборону, на в кінці кінців 1,5% збору військового повинні йти в спеціальний фонд, який використовується виключно на армію, а не розмазується по всьому бюджету як можна. Тому, будь ласка, давайте ми все-таки зосередимося на цих основних, на тому основному блоці оборони, бо воювати без грошей з зарплатою в територіальній обороні середньою 6-10 тисяч гривень. Я не знаю, кого ви туди можете залучати. Будь-які ветерани, які дійсно знають, вміють, пройшли АТО і професійні військові, не підуть в територіальну оборону на таку заробітну платню. Тому, колеги, велика пропозиція від нас збільшити платню для професійних військових в територіальній обороні. Друге, все-таки забезпечити їх, виділити приміщення, не дивлячись на політичні розбіжності фракцій в місцевих радах, і відремонтувати, дати гроші на ремонт цього приміщення, на закупівлю одежі, на закупівлю рацій, на закупівлю всього, що потрібно. Тому що територіальна оборона – це друга велика армія. Чим сильніша наша територіальна оборона, тим ніхто не сунеться на нашу землю. Це перший великий блок, на якому треба сфокусуватися на цьому тижні, не тільки на цьому, а на наступні декілька тижнів у Верховній Раді. Друге – це макроекономічна стабільність. Вона включає, може це складне слово, але вона включає курс гривні, який теж стабільний. Вона включає в те, що всі соціальні платежі виплачуються, пенсії, зарплати бюджетникам, всім іншим, виплачуються вчасно і відповідно до бюджету. Якщо ми не будемо цього робити, люди не будуть нам вірити. Для того, щоб ми могли втримати і запозичувати на зовнішні ринках. Колеги, ми не зможемо це робити зараз, коли Україна фактично на всіх міжнародних виданнях говориться про війну і вторгнення. На жаль, грошей позичати не будуть на зовнішніх ринках. Для цього нам треба взяти гарантії наших міжнародних партнерів, в тому числі кредитні і фінансові, для того, щоб залучати і втримувати наш бюджет і виконувати всі зобов'язання перед нашими колегами, нашими громадянами. Тому, будь ласка, давайте ми все-таки зосередимося і будемо це робити. І третє, давайте все-таки будемо в тому числі не забувати про внутрішніх щурів. Тому що у нас такі, як Шкарлет є, які мало того, що влізли в авантюру з Могилянкою, так тепер уже намагаються знести комісію, Національну комісію стандартів державної мови. Вона їм за... Слово надається співголові депутатської групи партії «За майбутнє» Тарасу Івановичу Батенку. Будь ласка, Тарас Іванович. Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Важко збагнути, що таку безпекову ситуацію, яка склалася у нас на кордоні, ми обговорюємо як факти не минулого і не позаминулого століття, а 21-го століття, коли питання вирішення протиріч і міждержавних конфліктів у світі здійснюється шляхом дипломатії. Тому наша країна, безумовно, стоїть перед надзвичайно важким викликом. І це найбільш серйозні виклики з часу військової анексії Криму і частини Донбасу. І за весь період української незалежності. Наша депутатська група «За майбутнє» переконана, що парламент має відіграти сьогодні вирішальну роль у вирішенні цього військово-політичного загострення з Російською Федерацією і недоведення до повномасштабної військової агресії. Український народ, нагадаємо, обирав президента, парламент, місцеві органи самоврядування. Більше народ нікого не обирав. Всі інші посадові особи призначені. Тому ми вдячні Голові Верховної Ради України, який сьогодні відіграє комунікативну роль між фракціями, групами в парламенті з іншими посадовими особами в державі. Але ми наголошуємо, що парламент, голови парламентських фракцій і груп у значному невіданні всього переговорного процесу, який сьогодні відбувається в високих кабінетах влади. І що ми не знаємо, що ви нас реально хочуть почути наші міжнародні партнери. Тому ми вважаємо, що потрібно припиняти будь-яку кулуарщину і переводити дискусійну площадку щодо способів зняття напруги на кордоні, деескалацію, в тому числі щодо природи походження, тлумачення Мінських угод у парламент. І коли б така дискусія відбулася в парламенті, будь-який її результат міг би стати сьогодні сильною позицією і для президента, і для офісу в переговорному процесі,
в тому числі і в форматі нормандської четвірки. Тому що це парламент – це виразник суспільства всього. Тому ми пропонуємо не нехтувати парламент, а переводити дискусію сюди. Почати говорити з суспільством відкрито з трибуни, а не ховатися в кабінетах. Нагадаємо, що саме парламент відіграв вирішальну роль у збереженні єдності і легітимності влади у 2014 році. Разом з тим, наголошую, президент має щоденно інформувати країну про зусилля, які докладаються щодо деескалації. Уряд має відповісти на питання, що у нас з резервами, в тому числі продовольчими, пальним, яка у нас ситуація з теробороною і так далі, відкрито, з трибуни українського парламенту. Ми в даному випадку підтримуємо безумовну позицію, яка лунає в цій залі, Юлії Володимирівни Тимошенко, як щодо Будапештського меморандуму, який сьогодні має бути в основі, ми ж про нього фактично забули, в основі будь-якої дискусійної панелі, яких Україна бере участь. Тобто і президент, і уряд, і парламент, і суспільство всі сьогодні мають бути єдині у взаємодії, щоб дати гідну відповідь агресору. І, безумовно, паніка зараз наш найгірший внутрішній ворог. Друзі, ми повинні пам'ятати також, що життя триває. І в нас сьогодні великий порядок денний, який чекає цього тижня. Щоб наші громадяни були захищені як у військовому плані, так і в економічному. А наші найбільш вразливі верстви населення могли вижити в цей непростий час. Тому наша депутатська група «Партія за майбутнє» зареєструвала законопроект 7023 щодо внесення відповідних змін до Податкового кодексу України стосовно запровадження нульової ставки ПДВ на продукти та зниження ставки ПДВ на енергоносії до 7%, що буде дзеркальним кроком відносно дій ЄС та допоможе захистити українських товаровиробників. Як ми знаємо, наш найближчий сусід Польща, в перспективі решта країн ЄС, вже обнулили або обнулять податок на додану вартість на продукти харчування. Оскільки ринок сільськогосподарської продукції країн ЄС впритул межує з українським, то українська сільськогосподарська продукція та похідні від неї продукти харчування вже незабаром не зможуть витримати конкуренції по ціні. Це призведе до обвалу нашого ринку сільськогосподарської продукції в Україні, переробку та втрату позицій українських товаровиробників в торговельній мережі на міжнародному ринку. Відбудеться імпортозаміщення товарів українських виробників тут. Тому ми звертаємося до Голови Верховної Ради України дати доручення невідкладно комітету профільному розглянути законопроект 7023 в комітету. Його підписали фактично всі представники всіх депутатських фракцій і груп у парламенті. І просимо підтримати його в сесійній залі. Ми не маємо часу на зволікання, друзі. Давайте працювати, забувши про взаємні образи, як велика єдина нація. І тоді Україна переможе. Дякую. Слово надається представнику депутатської групи «Довіра» Павлу Андрійовичу Бакунцю. Будь ласка. Шановний пане Голово, шановні присутні, дорогі українці, звичайно, що тема безпеки територіальної України і безпеки в головах наших співгромадян є сьогодні надзвичайно актуальною. Так, агресор продовжує брязкати зброєю на наших кордонах, на суші і на морі. І ці факти, і в додачу ця величезна купа інформації, котрою кипить соціальні мережі, все це, напевно, провокує кожного українця на різні думки і, відповідно, на різні настрої населення. Тому в ці складні дні ми підтримуємо президента України, Кабмін, за те, що вони роблять для деескалації безпекової ситуації довкола наших кордонів. Ми за мирне врегулювання цієї існуючої загрози виключно дипломатичним шляхом. Тому заради недопущення руйнації європейської системи безпеки, не побоюсь сказати, заради збереження державності України, ми повинні бути єдиними. Парламент, президент, Кабмін. І ми повинні бути сконцентрованими на трьох аспектах безпеки. Перший аспект – інформаційний. Звичайно, що цей психологічний тиск, який створює Кремль, зростає. Але попри це, більшість українців зберігають здоровий глузд. І тому сьогодні ми хочемо подякувати всім співгромадянам, котрі зберігають спокій, працюють на своїй роботі і тим покроково розвивають нашу країну. Ми, мажоритарники з депутатської групи «Довіра», щодня спілкуємося з багатьма людьми на наших округах. І сьогодні одне з найважливіших прохань наших мешканців – це те, щоб їм подавали офіційну інформацію з офіційних джерел, з офіційними фактами, які базуються на реальних покрокових планах і діях.
Це, напевно, дуже допоможе втримати безпеку в головах наших українців. Другий аспект – дипломатичний. Так, ми, звичайно, дякуємо парламентам всіх держав, котрі нас підтримали, починаючи з Польщі. Ми також підтримуємо ідею Юлії Володимирівни щодо актуалізації, власне, Будапештського меморандуму. В нас, однак, є така інформація, що Кремль планує визнати незалежність самопроголошених утворень на території України, тому ми також звертаємося до всіх депутатських фракцій, груп для того, аби підтримати посилання, звернення про те, щоб невизнання, неможливості навіть визнання незалежності самопроголошених утворень на українських територіях. Це теж дуже важливо. І третій аспект – оборонний. Так, в Україні потужна армія. В нас мужні захисники. Чого лише варта своєю бойовою історією легендарна 24-та бригада. Вони своєю мужністю, своєю військовою майстерністю, своїм озброєнням наводять страх на цих кремлівських найманців. І, власне, кожен українець повинен зрозуміти, що таких бригад є багато, і що вони дуже потужні. І від цього він, кожен українець і його родина є в безпеці. І потрібно ходити на роботу, працювати, кожен на своєму робочому місці і зберігати спокій. Нам же ж з вами однозначно потрібно збільшити фінансування Міністерства оборони, як для того, аби забезпечити матеріальну технічну базу українського воїна і тим зміцнити нашу армію. Так однозначно і забезпечити розгортання сил територіальної оборони. Тому в п'ятницю на годину запитань до уряду ми до міністра фінансів також хочемо, аби долучився і міністр оборони, який розказав про поточну ситуацію на кордонах і про розгортання сил територіальної оборони. На завершення хочу звернутися до вас словами Йосипа Сліпого, 130 років від дня народження якого ми святкуємо цього тижня. Він говорить: об'єднуйтеся, йдіть слідами великого будівничого української державності Андрея Шептицького, котрий для кожного з вас є беззаперечним авторитетом і котрий все своє життя присвятив єднанню українців довкола збереження і розвитку рідної хати України. Дякую. Дякую. Шановні колеги, перед тим, як ми перейдемо далі, ми маємо визначитися, кого з урядовців ми будемо запрошувати на годину запитань до уряду. Я так розумію, прозвучала пропозиція міністра фінансів, прозвучала пропозиція міністра оборони запросити. Інших пропозицій не буде. До речі, ми можемо попробувати той самий формат, який був у нас минулого разу, щоб це буде три доповіді по 20 хвилин, після цього 21 хвилина запитань від всіх фракцій груп, і потім ще 30 хвилин запитань до уряду. То це буде фактично 2 години запитань до уряду, як це було минулого тижня. Тому що ситуація така, що ми повинні, як ви правильно всі відмітили, тримати комунікацію з урядом і отримувати ту інформацію, яка є нагальна. Тому не буде заперечень, якщо ми підтримуємо, що отримуємо інформацію від міністра фінансів і міністра оборони, і, мабуть, тоді прем'єр-міністра, як це було, як ота третя доповідь, щодо забезпечення фінансовими ресурсами питань, які потребують нагального вирішення, а також питань обороноздатності країни. Не буде заперечень, так? Будь ласка, Петро Олексійович. Я прошу дати відповідь на моє питання. Ми задавали питання, коли ми будемо заслуховувати міністра внутрішніх справ, генерального прокурора, голову ДБР щодо розслідування корупційних справ, які дискредитують парламент і дискредитують країну. В даному випадку мені сказали, що «Слуги народу» збирали підписи, потім вони їх поховали, потім вони їх кришують. У мене питання. Заслухайте, будь ласка, генерального прокурора, якщо мова йдеться в рамках запитань уряду, нехай міністр внутрішніх справ пояснить піврічну затримку в розслідуванні резонансних справ. Петро Олексійович, я тоді з вашого дозволу буду ставити всі питання по-чергово. Є от перша пропозиція провести 2 години запитання до уряду, де запросити міністра фінансів, міністра оборони, прем'єр-міністра у тому форматі, як це було минулого тижня. От, а з приводу позачергових будь-яких сесій, порядок, ви знаєте, 150 підписів передаєте мені, я впродовж 3 днів зобов'язаний призначити позачергове засідання. Доповідаю станом на зараз.
Дивіться, ви ж можете взяти питання і задати його міністру внутрішніх справ. Для цього ми відводимо за завершальних 30 хвилин. Петро Олексійович, я ж сказав, що я буду ставити питання почергово. Спочатку я ставлю першу пропозицію, яка надійшла. Після цього до цієї пропозиції ми зможемо проголосувати додатково вашу пропозицію. Але оскільки ви згадали за підписи, то я просто пояснюю порядок скликання позачергового засідання. Тому ставлю першу пропозицію, яка стосується питань у форматі трьох. Це міністр фінансів, міністр оборони і прем'єр-міністр. Прошу, хто з фракції підтримує цю пропозицію. Будь ласка, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Немає. Утримались? Немає. Одноголосно. Я дуже дякую. Далі я ставлю додаткову пропозицію Петра Олексійовича долучити ще до цієї трійки ще міністра внутрішніх справ. Будь ласка, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Прошу пустити. Проти? Немає. Утримались? Добре, дякую. Рішення не прийнято. Ну, і друга фракція отримала. А ви не маєте права голосу. Ну, одна утрималася, одної немає. Дякую. Шановні колеги, рішення прийнято. Далі ми переходимо до обговорення, до пропозицій керівників комітетів. Тому я запрошую до слова голову комітету з питань антикорупційної політики. Да, будь ласка, Юрій. Я прошу, пролунала від мене дві пропозиції. Перше. Це дати оцінку Верховної Ради України мінським домовленостям і взяти певну відповідальність парламентом на себе для того, щоб створити певне правове підґрунтя для переговорного процесу президента, інших посадових осіб держави стосовно мінських угод, які прямо загрожують незалежності і самому існуванню нашої держави. Це перша пропозиція. І друге, спільно звернутися до країн-гарантів Будапештського меморандуму з вимогою виконати ті гарантії, так як це передбачено Будапештським меморандумом, як там написано. Це невідкладні дії, які нам треба робити. Я просила би поставити на голосування обидва питання, і якщо підтримають всі фракції, то створити робочу групу негайно. Це не з якимись процедурами, а в робочому порядку, для того, щоб два такі... Дякую. Да, будь ласка, дайте завершити, Юрій Володимирович. Включіть, будь ласка. Щоб два таких документи були напрацьовані, і щоб парламент міг розглянути зараз, бо це зупинило всі, мені здається, дискусії на цю тему. Крім того, 17 лютого, ви знаєте, що зараз Російська Федерація головою в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй, вони ініціювали розгляд питання щодо ходу виконання мінських домовленостей, тому що їм дуже горить, щоб все-таки Україну дотиснути, і щоб Україна це виконала. Тому нам треба це робити невідкладно. Дякую, Юлія Володимирівна, все слушно, але оскільки немає проєктів документів, вони тільки будуть напрацьовуватись, просто ми можемо проголосувати, так. Да. А давайте, чи потребує це голосування на Погоджувальній раді? Добре, давайте дві пропозиції Юлії Володимирівні в частині напрацювання пропозицій, пов'язаних з мінськими домовленостями, в частині напрацювання пропозицій, пов'язаних з Будапештським меморандумом, щоб почати парламентський діалог і напрацювати відповідні позиції, а можливо і документи. Ставлю цю пропозицію на голосування. Прошу голосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримались? Одна фракція утрималась. Дякую. Тарас, Європейська солідарність. Будь ласка. Так, рішення прийнято. Тарас Іванович. Те, що просив я, Руслан Олексійович, питання продовольчої безпеки в країні, невідкладно дати доручення профільному комітету розглянути законопроект, під яким підписався... 7023. Ми зараз пройдемо ще всі пропозиції, поставити в кінці затвердження. Поставити порядок денний цього сесійного тижня. Тарас Іванович, ми зараз прийдемо всі пропозиції, так як ми завжди робимо, і в кінці затвердимо з урахуванням того, що скажуть колеги, керівники комітетів. Павло Андрійович.
Ви записували, щоб включити постанову про звернення про невизнання незалежності самопроголошених територій? Я наскільки знаю, вона ще не підготовлена, немає номера її. Немає. Як вона тільки буде підготовлена, ми одразу її теж включимо, тому що заява, про яку підписали керівництво, вона вже готова, вона вже на реєстрації. Це як буде, як тільки вона буде готова, ми її одразу розпишемо. І я думаю, що не буде заперечень, щоб винести її в зал. Просто тут не потрібно буде. Петро Олексійович, ну давайте, щоб ми не перетворювали це на по декілька разів. Ми ж не давали. Позиції по включенню до порядку денного законопроекту. Будь ласка. Петро Олексійович, ви вже четвертий раз берете, я точно не ігнорую. Добре, будь ласка. Я прошу, в своєму виступі я наголосив поставити на голосування наш законопроект, який три тижні блокується включенням в порядок денний. Це законопроект 6542, зміни до бюджету в частині 50 мільярдів про збільшення фінансування Збройних сил України на грошове забезпечення, на формування стратегічних резервів, на фінансування місцевого самоврядування для територіальної оборони. Ми наполягаємо в вівторок поставити його. Якщо цього не буде, прохання шановний голів фракції дати підписи на позачергове засідання, щоб ми його розглянули в позачерговому порядку. Це позиція перша. Друга, ми говорили з вами, і це була спільна позиція, щоб ми створили так званий штаб з форматом тимчасової спеціальної комісії для швидкої підготовки документів для збільшення обороноздатності держави. Мені здається, що тоді на засіданні Погоджувальної ради всі підтримали зазначену пропозицію. Прошу. Єдине, що ми не говорили, що це буде штаб, це буде просто постійне напрацювання роботи. Це не буде штаб, так. Да. Це буде формат, в якому ми будемо постійно працювати. Да, це. Включіть, будь ласка, завершити. Я сформулював. І ми саме так обговорювали на засіданні, що це є тимчасова спеціальна комісія. Кожна з фракцій делегує туди свого представника і в рамках тимчасової спеціальної комісії не називайте це штабом, ніяк не розширюйте це, а вона готує документи, які мають відношення до підвищення обороноздатності держави і мають терміновий характер. Прошу поставити це на голосування. Петро Олексійович, дивіться, тут ситуація яка? Порядок створення тимчасових спеціальних комісій чітко регламентований законодавством. Як тільки буде проєкт про створення, я ж думаю, що ми всі домовилися, воно не потребує якоїсь додаткового голосування на Погоджувальній раді. Тимчасові спеціальні і тимчасові слідчі створюються постановою. Давайте напрацюємо документ. Так, я розумію, але про проєкту немає цієї постанови про створення тимчасової спеціальної комісії. Він буде, ми його включимо. Ми ж не можемо голосувати за все добре. Давайте конкретно, конструктивно. Є пропозиція, ми її включаємо. Як у випадку, от ви сказали номер, я розумію, що ми включаємо. Будь ласка. Ми підтримуємо. Будь ласка. Шановний Руслан Олексійович, ми безумовно підтримуємо. Нам треба безумовно створити якусь, не знаю, робочу групу, тимчасову спеціальну комісію, тому що питання комунікації між різними гілками і депутатськими групами і фракціями. Також просимо включити в порядок денний наш законопроект 6566 щодо військового збору, який іти повинен виключно на військові потреби. Він, здається, був в і розглянути це на комітеті. А також на реєстрації знаходиться законопроект про виділення 2,5 мільярди на територіальну оборону. Він зараз, як тільки буде зареєстрований, я дам вам номер. Дякую. Дякую. Вельмишановні колеги, все, що стосується конкретного включення, ми голосуємо в кінці. Але ви висловилися, я ці пропозиції почув. В кінці ми їх додамо і доголосуємо. Будь ласка. Окремо також в кінці хочу висловити. В кінці висловити з цього дякую. Питання. Добре, я дякую. Тепер ми можемо переходити до голів комітетів, тому що проєкт порядку денного вам розданий. Тепер, будь ласка, голови комітетів, ви мали можливість ознайомитись. Давайте свої пропозиції, що за, що ні. Після цього ми голосуємо проєкт з урахуванням тих пропозицій, які надали ви, і з урахуванням того, наскільки ці документи готові для внесення в зал. Будь ласка, я передаю слово Анастасії Олегівні Радіній, Комітет з питань антикорупційної політики. Голова, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, шановний пане голово. Я вчергово звертаю увагу, що під час зовнішньополітичної напруги важливо забезпечити стабільну роботу всіх державних органів. І в зв'язку з цим, колеги, я змушена звернутися до Кабінету міністрів України щодо необхідності виконати ухвалений Верховною Радою закон про Національне антикорупційне бюро і сформувати невідкладно конкурсну комісію для обрання директора антикорупційного бюро. Як ви знаєте, колеги, в директора антикорупційного бюро 16 квітня закінчується повноваження за ухваленим нашим законом. Не пізніше, ніж за 2 місяці до цієї дати має бути сформована конкурсна комісія. Я інформую колеги, що наразі в Кабінету міністрів є всі необхідні кандидатури до складу конкурсної комісії. Законом не передбачено для Кабінету міністрів жодних якихось додаткових кроків чи процедур, окрім одного простого рішення – сформувати конкурсну комісію, колеги. І, на жаль, колеги, строки для формування конкурсної комісії спливають, власне, днями, тобто завтра. Очевидно, що невиконання закону є неприпустимим. Відповідно, ще раз звертаюся до Кабінету міністрів щодо необхідності виконати цю вимогу закону і проінформувати на годині запитань до уряду, Верховну Раду про виконання вимоги ухваленого Верховною Радою закону. Дякую дуже, колеги. Дякую вам дуже. Слово надається... Так, зараз я ж подивлюся. Микита Русланович, ні? Ні, будь ласка. Слово надається Дмитру Андрійовичу Наталусі, голові Комітету з питань економічного розвитку. Будь ласка. Дякую, шановні колеги. У нас справді непересічна ситуація, вона триває вже 8 років, ця війна з Російською Федерацією, але є щось, що загрожує не лише нашій країні, а передусім Україні, українській економіці не один місяць, не 8 років і, на жаль, навіть не 10. Це триває вже певний час. Є речі, які знекровлюють нашу економіку, і з 2014 року ця тенденція, на жаль, підсилилася, і мені хотілося б більше активної позиції нашого уряду стосовно таких питань, як імпортозаміщення, з таких питань, як взяття на себе зобов'язань, які звужують і зв'язують нас по рукам в питаннях міжнародної торгівлі, в питаннях квотування наших товарів у доступу до зовнішніх ринків і в інших питаннях. Розумієте, колеги, зараз ситуація є екстраординарною. У нас Україна стає перед глобальними трьома викликами, щонайменше. Ми говоримо про ковід, ми говоримо про енергетичну кризу, ми говоримо про війну з Росією і про концентрацію їх військ у нас на кордоні. І в цій екстраординарній ситуації, звісно, ми приймаємо екстраординарні заходи військового характеру. Але мені здається, що настав час прийняти їх і для економіки. Тих втрат, які зазнає економіка внаслідок цих трьох факторів, вони абсолютно безпрецедентні. І мені здається, що ми не можемо далі робити вигляд, починаючи тим паче з 2014 року, що у нас нічого не змінилося, що у нас все як було, що у нас бізнес as usual, і тому ми продовжуємо робити вигляд з нашими зовнішніми зобов'язаннями, так само, як це ми робили до 2014 року. Я би пропонував уряду розпочати принаймні дискусію стосовно можливості введення надзвичайного економічного стану, який би дозволив Україні тимчасово забезпечити захист своїх національних інтересів відповідно до ситуації, яка склалася. Дякую. Дякую. Слово надається голові Комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайлу Борисовичу Радуцькому. Будь ласка, Михайло Борисович. Дякую. Шановний головуючий, шановна Галина Костівна, я дуже вам вдячний за те питання, яке ви підняли, що стосується зарплати лікарів і наших медичних працівників. Хочу додати, що тільки за останні 2 тижні комітет втрутився 80 разів в ситуацію в різних регіонах України, від Волині до Східу України, до Краматорську. І дійсно ці втручання дають дуже великий результат, так само, як і долучається до того Міністерство охорони здоров'я, міністр постійно 2-3 дні знаходиться в поїздках по Україні. Хотів би нагадати, що на сьогоднішній день НСЗУ практично більше, ніж на 97% грошей в регіони перерахувала. Далі постає питання з менеджментом на місцях, але ця ситуація поступово виправляється. Колеги, дуже би хотів, по-перше, подякувати групі «За майбутнє», яка долучилась до опрацювання законопроекту 6306. Він стоїть в порядку денному. Я дуже сподіваюся, що всі колеги зі всіх фракцій
відійдуть трошки від популізму і підтримують цей законопроект. Це законопроект, який вже 100% не дасть змогу не виплатити підвищені зарплати нашим медичним працівникам. Прошу всі фракції віднестись в першу чергу до цього. Ще раз хочу подякувати групі «За майбутнє». Вони дуже конструктивно долучились до доопрацювання цього законопроекту. Також хотів би попросити, шановний Руслан Олексійович, поставити додатково порядок денний законопроект 6508. Він стоїть, але його треба проголосувати за внесення. Поясню, чому. В нас сьогодні є виклики військові. Ви знаєте, що військові дії, вони викликають і епідемії так само, тих захворювань, яких раніше в Україні не було. Цей законопроект якраз нормує питання епідеміологічної безпеки країни. І особливо в сенсі можливості уряду. Дякую. Слово надається голові Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Івані Орестіні Климпуш-Цинцадзе. Будь ласка. Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Добре, що в порядку денному є кілька ратифікацій. Сподіваюся, що зала їх підтримає, зокрема і про спільний авіаційний простір з Європейським Союзом 0144 і про програму «Горизонт Європа» 0142 та інші. Разом з тим просила би голів комітетів відпрацювати дуже уважно законопроекти, які потребують суттєвого доопрацювання для того, щоб вони відповідали праву Європейського Союзу і угоді про асоціацію. Зокрема, про державну підтримку кінематографії 6194, про пестициди і агрохімікати 4558, 5748, про протидії порушення прав у сфері праці, про хмарні послуги 2655 та кредитні спілки 5125, які стоять у порядку денному. І теж хотіла скористатися цією можливістю, просто нагадати колегам, що в березні 2014 року були проведені консультації в рамках Будапештського меморандуму. Тоді не з'явилася Російська Федерація на ці консультації, а, власне, всі інші наші партнери тоді запропонували не ескалювати, як це пропонували і деякі сьогоднішні політики. Ну і, власне кажучи, роз'їхалися. От такі в нас були гарантії в цьому Будапештському меморандуму. Ми з вами сьогодні маємо сконцентруватися на тому, щоб максимально відпрацювати і забезпечити вирішення сьогоднішніх проблем, які, до речі, на мою думку, спричинені і, зокрема, газовими угодами, з яких ми змогли вийти і відіграти в «Газпрому» 3,5 мільярди доларів. Дякую. Дякую. Слово надається голові Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександру Михайловичу Завітнєвичу. Будь ласка, Олександр Михайлович. Дякую, шановний головуючий, шановні колеги. По-перше, хочу проінформувати, і запитання в мене таке риторичне, хто ж це був у відпустці ці два тижні. У нас комітет провів 9 засідань, більше 50 годин, працювали всі. І дуже гарно, що у нас 11 лютого, до речі, колеги зазначали, що це, мабуть, вперше таке вийшло за ці всі роки, що у нас погоджений, раніше називали ГОДО, зараз зведений трирічний план закупівель товарів, робіт і послуг оборонного призначення за закритими закупівлями на 2022-2024 роки. Нагадаю, це базовим документом для планування закупівель озброєння і військової техніки. Також колеги згадували про ТРО і говорили, що там деякі є проблеми на місцях. Хочу всіх запевнити, що рахунки, говорять навіть про рахунки, що вони не відкриті. ТРО зараз працює через ТЦК, це бувші воєнкомати. Там рахунки все відкриті, навіть по субвенціям від місцевої влади, тільки треба вносити зміни, що це для потреб ТРО. Якщо в кого є запитання, звертайтеся, постійно є гаряча лінія відкрита по ТРО, і також можете, колеги, звертатись до нашого комітету, проведемо роботу роз'яснювальну. По законопроектам в нас три законопроекти: 6521, 4210, 5801. На цьому тижні, колеги, прошу підтримати. Всі три закони зараз дуже важливі, особливо 4210. Це удосконалення об'єднаного керівництва силами оборони держави та планування у сферах національної безпеки і оборони. І також прошу не включати 6486. Я думаю, на наступному тижні у нас буде засідання комітету, там потрібно узгодити з розвідувальним товариством деякі моменти. Дякую.
Слово надається голові Комітету з питань правової політики Андрію Євгеновичу Костіну. Будь ласка. Дякую, шановний Руслан Олексійович, шановні колеги. Хочу ще раз запевнити, з точки зору своєї діяльності як перший заступник голови делегації України в тристоронній контактній групі, як особа, яка приймає участь в роботі радників нормандського формату, що ми маємо і відчуваємо зараз безпрецедентну підтримку позиції України з точки зору зміцнення її безпеки, з точки зору дипломатичної підтримки, і ми абсолютно відверті у всіх наших позиціях з тими міжнародними партнерами, які підтримують український суверенітет, незалежність та цілісність наших кордонів. Хочу також запевнити вас ще раз в тому, що якщо мова йде про виконання політичної складової мінських домовленостей, то ця політична складова буде прийматися у вигляді законів нашим українським парламентом. І тільки наша спільна позиція буде тою, яка завершить цей процес політичного врегулювання. Тобто не треба зараз спекулювати з переговорним процесом. Все, що буде прийматися задля встановлення миру на українському Донбасі, буде прийматися Верховною Радою України в інтересах українського народу. Тому хочу ще раз сказати, що переговорні процеси тривають, і ми маємо надію на те, що вони завершаться мирним врегулюванням за підтримки всіх міжнародних партнерів України. Дякую. Дякую. Сергій Віталійович, не будете? Галина Миколаївна, не будете. Будь ласка, Гетьманцев Данило Олександрович, голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую. Шановні колеги, хочу, щоб ви звернули увагу на два законопроекти, про які дуже багато говорилося в Верховній Раді, і які є дуже важливими саме сьогодні. Це 7038 та 7012 та альтернативний до них. Законопроекти спрямовані на перерозподіл наддоходу від газу, що добувається в Україні, на потреби військових, потреби вчителів, компенсацію вартості замороження тарифів. Мова йде про оподаткування саме надприбутку, тобто різниці між прибутком, що забезпечує нормальну ретабельність газовидобувникам, та надприбутком, які вони мають внаслідок того, що ціни на газ на сьогодні є безпрецедентними в Європі. В січні цього року більше 100 найзаможніших людей Америки, Канади та Європейського Союзу звернулися до урядів з пропозицією підвищити оподаткування великих доходів, тобто підвищити їх оподаткування. Я переконаний в тому, що це є виявом патріотизму. Так само я переконаний в тому, що і найбагатші люди України, які володіють газовими компаніями, що здійснюють видобуток, підтримують цю пропозицію, і від того прибутку, на який вони не розраховували, вони поділяться з державою для забезпечення тих цілей, які є. Так само я переконаний в тому, що нас підтримують і політичні сили в межах парламенту без звичної риторики про вбивство бізнесу, галузей чи про те, що хтось не дає можливість видобувати газ в Україні. Крім цього, також прошу не включати до порядку денного цієї сесії законопроекти 6348, 6540 та 5866. Дякую. Дякую. Будь ласка, я запрошую. Крячко не буде, так? Будь ласка, Юрій Григорович Кісіль, голова Комітету з питань транспорту і інфраструктури. А, це ваша рука? Боже, я перепрошую, я не побачу. Тоді Нестор Іванович Шуфрич, голова Комітету з питань свободи слова. Будь ласка. Дякую, пане голово, шановні колеги. Ну, такі сумні дати у нас були на минулому тижні. 11 лютого закривається телеканал «Наш» безглуздим, неконституційним, незаконним рішенням РНБО. Це шостий канал, який закривається відповідною установою. Без всякого суду, і це абсолютно беззаконня. 112-й ZIK NewsOne, перший незалежний «Укрлайв» і зараз «Наш».
12 лютого. Обшуки у журналісти сайту «Страна». 13 лютого. Зухвалий напад на журналістів «Української правди» в Дніпрі. Перед тим призначена перевірка Нацради 1-5 «Еспресо України» та «України-24» за публікацію документів із грифом «Цілком таємно». По інформації щодо Бурби та вагнерівцям слабнозвісним. Хочу нагадати, що в 1971 році відбулася справа США проти Washington Post та New York Times про заборону адміністрацією Ніксона публікувати документи так званого Pentagon Papers. І Верховний суд Сполучених Штатів визнав, що домінує в даному випадку принцип свободи слова, а держава має турбуватися про свої секрети і берегти їх. Я не розумію, в чому вина журналістів, що Служба безпеки України і різні розвідки не можуть тримати в секреті свої документи і зливають їх тим же журналістам. Тому це питання обурює і є неприпустимим щодо переслідування телеканалів. До речі, на одних я є небажаним гостем, а в іншому, на інших взагалі заблокований. Але це не може бути підставою щодо їх переслідування і ненадання їм захисту. Ми маємо захистити права журналістів. Дякую. Далі, будь ласка, хто у нас? Іонуша Сні, так? Бо, а, це ваше. Якось так руку, бо я не... Все, дякую. Будь ласка, Сергій Костянтинович Іонушас, голова Комітету з питань правоохоронної діяльності. Дякую, Руслан Олексійович. В мене немає коментарів щодо порядку денного. Хочу подякувати вам за його формування, але проінформую шановних колег і все суспільство, що на наступному комітеті з питань правоохоронної діяльності, який відбудеться 16 лютого о 15 годині, в нас планується заслуховування інформації керівництва Офісу Генерального прокурора та Державного бюро розслідувань щодо стану розслідування кримінальних проваджень за злочини, вчинені під час Революції Гідності, так звані справи Майдану, і прошу колег долучатися активно до цього процесу. Дякую, Руслан Олексійович. Дякую. Дмитро Валерійович, будь ласка, Дмитро Валерійович Лубінець, голова Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції. Будь ласка. Дякую, Руслан Олексійович. Шановні колеги, я хотів би проінформувати, що на попередньому тижні члени нашого комітету працювали на території України. Ми в понеділок, 7 лютого, зробили моніторинговий візит в Полтавську область разом з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Людмилою Леонтіївною Денісовою, разом з міністром юстиції. У вівторок були в Харківській області, в середу ми перебували разом з головою естонського парламенту на КПВВ Чонгар на межі з окупованим Російською Федерацією Автономною Республікою Кримом. І четвер-п'ятницю ми працювали на території Донецької та Луганської області. Хотів би сказати, що, шановні колеги, паніки взагалі немає на території Донецької та Луганської області. Хотів би так само всіх заспокоїти і сказати, що всі на місцях, і парламент дійсно повинен в цьому робити величезну роль, показуючи, що ми працюємо. Наступне, хотів би звернути увагу, що під час всіх наших спілкувань були звернення від місцевих органів самоврядування щодо підтримки тероборони. А саме, вони не можуть згідно бюджетного кодексу виділяти напряму фінансову допомогу теробороні. Тому просимо, щоб відповідний бюджетний комітет терміново розглянув це питання і вніс відповідні законодавчі зміни. З приводу наших законопроєктів, нашого комітету, просимо поставити 5888 про правовий статус іноземців та осіб без громадянства та про зайнятість населення щодо залучення провідних фахівців до роботи у системі охорони здоров'я України. Також у нас підготовлені 6369, 6368 – це президентські законопроекти, ми їх згідно регламенту давно повинні були розглянути, та 4487 – він повністю підготовлений до другого читання. Дякую. Дякую. Будь ласка, далі Андрій Андрійович, ні? Бажаєте? Так. Бардін, ні? Доброго дня. Так, будь ласка, Герус Андрій Михайлович. Дякую за надане слово. В ці дні наша увага більше прикута до північних і східних кордонів, звідки ми бачимо потенційні загрози, але тим не менше ми бачимо деякі спроби дестабілізації ситуації і внутрі країни, а саме на енергетичних ринках.
На жаль, дві компанії, які контролюють 77% попиту на електроенергію на ринку на добу наперед, здійснюють певні синхронні дії, змінюючи заявки, і таким чином здійснюють маніпуляцію ринком електричної енергії. Це, звичайно, дуже така загрозлива ситуація, і коли дві компанії мають настільки велику ринкову владу, це, звичайно, ситуація ненормальна, і я готую відповідне звернення до Антимонопольного комітету і сподіваюся, що від них буде реакція. Також ми плануємо прокомунікувати з Energy Community і з Єврокомісією для того, щоб провести консультації і отримати реакцію від них, для того, щоб ми нарешті могли вилікувати ту хворобу монополізації українських енергетичних ринків. Що стосується порядку денного, то я дякую за те, що в порядку денному є законопроект 5436-д щодо розвитку систем накопичення енергії. Це дуже корисний і потрібний нашій енергосистемі законопроект, який, власне, допоможе якраз балансувати і допоможе більш надійно і гарантовано працювати нашій енергосистемі, знімаючи ризики, які можуть виникати в складні періоди. Дякую, спасибі. Дякую. Будь ласка, слово надається народному, так, Олег Володимирович, ні? Юрій Юрійович, ні? Артем Олегович, будь ласка, слово надається представнику комітету з питань аграрної та земельної політики Артему Олеговичу Чорноморову, будь ласка. Доброго ранку, шановні колеги. Дякую, шановний Руслан Олексійовичу. Від імені аграрного комітету хотів би подякувати за те, що край важливі аграрні законопроекти для держави, для взагалі аграрної галузі внесені на пленарний тиждень. Саме 5202-д, 4558, 6289. Водночас, в зв'язку з тим, що в п'ятницю у нас трохи видозмінений розклад, хотів би попросити вас підняти з п'ятниці на четвер законопроект 6289 про внесення змін до Земельного кодексу України та інших законодавчих актів щодо розширення прав постійних користувачів земельних ділянок, автором якого я являюсь я та члени аграрного комітету. Метою проекту закону є виведення з тіні земель, які знаходяться під актами постійного користування. Особливо це стосується земель Аграрної академії наук, земель, які знаходяться в підприємствах фонді держмайна, та земель оборони. Законопроектом передбачається надання можливості постійним користувачам земельних ділянок державної комунальної власності передавати їх в оренду на земельних торгах. Прошу підтримати пропозицію від комітету. Дякую. Дякую. Ми, шановні колеги, ми завершили поки обговорення з керівниками комітетів, тому ми маємо, будь ласка, Андрій Вікторович, у вас ще якесь... Будь ласка, зараз. Я хочу підтримати глав комітетів, подякувати за роботу, особливо за прийняття трьохрічного плану закупівель оборони. Це виконання закону України про оборону. Я хочу звернути на слова пана Радіна до Кабінету міністрів сформувати та виконати закон України щодо комісії до НАБУ. Ми просимо також 6484 виключити, там потрібна подальша консультація. Просимо включити в порядок денний 3415. Щодо законів 7038, 7012, це підняття ренти на направлення коштів на наших військових, лікарів та вчителів. Вівторок прем'єр-міністр проводить консультацію. Ми готові до перемови з бізнесом, ми готові показувати логіку прийняття рішень. Ці закони стоять не в четвер. Якщо буде конструктивна пропозиція від бізнесу, ми готові зробити комітетські законопроекти та розглянути їх в залі. Дякую, я прошу поставити ці пропозиції на голосування. Дякую. Шановні колеги, ми обговорили все, тепер в мене пропозиція. Проєкт порядку денного, який ми з вами мали на руках, враховуючи всі пропозиції, які були висловлені від керівників фракцій і груп, прошу врахувати і підготувати їх, включити до цього порядку денного. Тепер я ставлю пропозицію, враховуючи ці всі... Будь ласка, Тарас Іванович. Що за мій пропозиція щодо 7023 буде включена цей порядок денний? Всі пропозиції, які прозвучали щодо включення і виключення, але за умови їх готовності включити до порядку денного. Ні, дивіться, якщо ми сьогодні включаємо, значить, комітети бачать, що вони включені, вони будуть підганяти всі свої речі, те саме ГНЕУ по першому читанню і так далі. Тому в мене, будь ласка, Тарас Іванович. Доручення невідкладно розглянути ті законопроекти, зокрема 7023, про які я озвучив, щодо нульової ставки ПДВ, і тоді вони можуть бути пришвидшено включені в порядок денний. Інакше вони не з'являться в порядку денному.
Будь ласка, Гетьманцев. Оскільки це стосується... Шановні колеги, питання щодо зниження податків, і особливо таке радикальне питання щодо зниження податків до нульової ставки ПДВ, необхідно провести консультації з урядом і з Міністерством фінансів, і тільки після того виносити його до залу. Тому, безперечно, ми будемо проводити такі консультації, але я би не поспішав би з такими рішеннями. Дякую. Шановні колеги, я тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування розклад пленарних засідань з урахуванням тих пропозицій, які прозвучали тут від керівників фракцій, груп щодо включення і виключення тих чи інших питань порядку денного. А також прошу звернути увагу у разі включення на готовність цих питань до порядку денного в зал. Тому, шановні колеги, ставлю таку пропозицію щодо розкладу пленарних засідань. Прошу голосувати. Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Утримались? Один. Рішення прийнято. Шановні колеги, ще два голосування, які ми маємо зробити. Це питання порядку денного сьомої сесії. Як я казав, туди включені все, про що ми говорили, все, про що ми не мали якихось домовленостей, вони все включені до переліку. Це понад 1900 законопроєктів сьогодні знаходяться в порядку денному сесії. Тому я звертаюся з проханням затвердити на погоджувальній отраді порядок денний сьомої сесії. Прошу голосувати. Хто за? Порядок денний сьомої сесії, шановні. Хто проти? Немає? Утримались? Один. Дякую. Рішення прийнято. І, шановні колеги, це план законопроєктних робіт на 2022 рік. Він носить головою Верховної Ради України. Я його вношу, але я мушу отримати підтримку Погоджувальної Ради для того, щоб внести його в зал. Там були включені всі ті речі, які передбачені, подані були комітетами, пропрацьовані комітетами з відповідними міністерствами. Тому я вношу пропозицію затвердити на Погоджувальній Раді план законопроєктної роботи Верховної Ради України на 2022 рік. Будь ласка, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Двоє. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. І ще в нас попросить слово народний депутат України Дунда Олег Андрійович. Будь ласка, одна хвилина. Доброго дня, шановні колеги, шановні депутати, голови Верховної Ради. Ми з вами вже кілька місяців спостерігаємо дуже цікаву ситуацію, коли враження і відношення західних держав, демократичних держав, демократичного світу абсолютно змінюються відносно до Російської Федерації. Вони вже сприймають Російську Федерацію не як агресора або загрозу для України, а взагалі для всього демократичного світу. Більше того, ми останні дні бачимо про те, що офіційні особи демократичних держав починають сприймати Російську Федерацію і порівнювати з Німеччиною 30-х років 20-го століття. А також ставити на одну ланку з терористичними державами, які фінансують тероризм. Тому я прошу поставити на голосування до порядку денного включити проект постанови про звернення Верховної Ради України до Ради безпеки Організації ООН про визнання Федеральної служби безпеки Російської Федерації та Голови. Олег Андрійович, я вдячний за вашу пропозицію. Це вже зареєстрований проєкт? Ну, я думаю, дивіться, ми вже проголосували порядок денний, але якщо буде така підтримка в комітеті, я думаю, ми зможемо включити його і на цьому тижні без проблем, але треба буде це все пропрацювати. Шановні колеги, перед тим, як завершити, я хочу ще раз нагадати, що на годину запитань до уряду ми будемо заслуховувати інформацію міністра фінансів України щодо забезпечення фінансовими ресурсами питань, які потребують нагального вирішення, інформацію міністра оборони України щодо ситуації на кордонах України, її деескалації та про стан комплектування сил територіальної оборони, а також інформацію прем'єр-міністра України щодо стану енергетичної безпеки України, і будемо проводити це впродовж 2 годин. Шановні колеги, у мене все. Чи є якісь зауваження, пропозиції? Дякую. Тоді Погоджувальна Рада оголошується завершеною.